мирно спи. Часами буває важко заснути. Найчастіше тобі заважають думки, як крутяться в твоїй голові. Думаєш про те, що сьогодні відбулося, що тобі не вдалося зробити, або про те, що здається для тебе важким, або про те, що лякає. Можеш знову і знову повертатися до справ, які мав зробити чи не зробив. Ці думки не дають тобі заснути. Лягай зручно. Лягай на спину. Або на бочок. Лягай на живіт. Або як лінивий кіт. Твої м'язи і тіло розслаблені і спокійні, а очі закриті. В цю мить, коли так лежиш, спостерігай за своїми думками. Про що вони? Можеш спостерігати думки, наче дивитися чудове і яскраве кіно. З'являється більше нових слів, планів, картинок, думок. Інколи твої думки жартівливі і веселять тебе. Інколи твої думки неприємні. Інколи думки повні злості, інколи сердечні і добрі. Коли ти спокійний, можеш почути свої думки. Можеш почути їх. Не повинен вірити в те, що розповідають помисли, і не повинен робити того. Думки не мають знань. Це просто думки. Коли скеруєш увагу далеко від думки до живота, то зауважиш, що в твоєму животі немає думок. Повільно вийди із своєї голови і перенеси свою увагу до живота. В животі спокійно. Можеш покласти руки на живіт і сконцентрувати на цьому увагу, де твої долоні торкаються живота, далеко від голови. Тут на животі відчуваєш делікатні хвильки. Твій живіт підноситься і опускається в ритмі твоєго подиху. Вгору, вниз, вгору, вниз. Чи відчуваєш хвильки всередині живота? Ритмічний подих нічого не повинен робити. В животі немає думок, тільки подих і тиша. Концентруйся в животі. Відчувай, як живіт піднімається вгору і повільно опускається вниз. Твоєму животі затишно і спокійно. Немає сумнів. Глибоко в животі великий спокій. Віддайся тому великому спокійному відчутті. Віддайся тиші і делікатному подиху. Спокійно дихай. Добрих снів.